Ми з вами бачимо полотно, написане у 1985 році. Ми бачимо зображення Гуцула. Ця робота, вона по каталогах, по виставках рахується як лісоруб. Ця картина, вона якби має таку свою певну енергію, силу. Якщо ми візьмемо, подивимося на цього Гуцула, він нам нагадує і переносить нас у ту давнину, коли саме от люди у горах, їхнє важке життя, і вони якби символізують весь український народ. Вони боролися, ми бачимо, він правило, який тримає топірець. Цей топірець говорить про те, що не тільки він якби ним працював там у Бавліс, а ще використовував його як у боротьбі за свободу, за волю. І бачимо, по чому можна зрозуміти це. А саме по тому, що ми якщо подивимося на його обличчя, ми якби бачимо тільки одне око, а другого ока якби нема. Це і говорить про те, що про ту боротьбу, про ту війну з панівним з панами. І саме воно намальовано в такому, ви бачите, у цьому кольорі, такому якби назнагали. Ми зараз от з вами бачимо, що дивитися здалека, то нічого ми не побачимо. Але зараз спеціальна камера, вона якби притягує, і ви бачите пастуха Гуцула, який пасе вівці на поляні. Це говорить про те, що картина написана в такому якби стилі авангардовому, да? Що спочатку якби ви не видите, коли ви вже познайомитесь, або та камера спеціально показує, то ви якби бачите в цих всіх кольорах. Якщо подивитися, то ці всі кольори ми бачимо з вами от йолочки тут, зображення. Йолки – це якби гори, ялинки. І бачимо з вами ще такі зверху, якби такі світла кольорова пляма. Це якби наше світле майбутнє, що нас чекає. У цій картині переплітаються всі часи, якби майбутнє, минуле і сьогодення. Це саме той час, коли ми спостерігаємо цей твір мистецтва, оце є і сьогодення. В цій картині, як я показав, і трагедія отої боротьби минулого, світле майбутнє, і оце сьогодення зараз воно якби асоціюється, переплітається всі три види часу.